Хотіли взяти 770 мільйонів гривень у борг, але не змогли умовити опозицію. Одеська обласна рада не проголосувала за здійснення місцевого запозичення. Йдеться про кредит під 12% річних, який обласна рада вирішила взяти на ремонт доріг. Кредитодавцем мав стати «Укрексімбанк». Гроші можна було б виплачувати з коштів дорожнього фонду, кажуть в облдержадміністрації. Этот займ беззалоговый в рамках государственной программы за счет субвенции исключительно дорожного фонда. Главным распределителем данной субвенции является служба автомобильных дорог Украины. У сесійній залі виник конфлікт, адже Одеська область стала першою, яка взяла кредит. Депутати від опозиції виступили проти такого рішення. Что мы сейчас вообще можем сделать? Если вы почитали этот документ, то там написано, что проценты по кредиту будут выдаваться с того же дорожного фонда. Да? А что это значит? А это значит, что в следующем году мы должны будем каждый год... А это значит, что каждый год мы будем выделять с этого же дорожного фонда деньги на погашение этого кредита. У результаті противники проекту рішення взяли гору в сесійній залі, документ не пройшов. Після вичерпання порядку денного надійшла пропозиція голосувати цю ініціативу знову. Але й друга спроба була холостою. Лише 35 депутатів «за» із 72, що зареєструвалися. Давайте вже приділяйтеся, вже хватить. За 35 рішення не прийнято.